Від самого ранку сотні правоохоронців та бійців Нацгвардії вишикувались довкола площі Маяковського. Тут очікують на проведення ходи скандально відомого полку перемоги. Поліцейські кажуть, протягом дня будуть пильнувати за дотриманням закону України про заборону радянської символіки та забезпечуватимуть правопорядок. Є така стаття, як 173-3, це заборона комуністичної символіки, в тому числі і георгіївської стрічки. І сьогодні у такий день є велика вірогідність того, що можуть виникати певні ситуації в зв'язку з цим, тому ми маємо на них реагувати відповідно до законодавства. Буде складено на особу адміністративні матеріали за даною статтею і накладено штраф. Близько пів на дев'яту до площі починають сходитися люди, розбиваються на два табори. Дехто прийшов із дерев'яними табличками. На них портрети персонажів із коміксів та популярних фільмів. Ми у жартівливій формі висміюємо просто штампи російської пропаганди, застосовуючи відомих у вузькому нашому колі персонажів фантастичної всесвіту. Це протиставлення мертвим дідам на палці, спекулюванням на загибших у Другій світовій війні. Ми вважаємо, що це морально. Сама акція це не силове протистояння. Сама акція це намагання висміяти ту саму російську пропаганду, яку вони вносять в наше українське суспільство. 9 травня в тому форматі, в якому проводять проросійські організації, воно абсолютно неприйнятне. По інший бік площі учасники полку перемоги розгортають червоні прапори та таблички вже із портретами людей, які загинули у Другій світовій. Сьогодні люди прийшли віддати дань уваження всім тим, хто сложив свої голови. Мой дід погиб в 41-му році, обороняє город Харків. Ми хочемо сьогодні празднично провести цей день. Ми не хочемо провокацій. Присутні починають шикуватись, однак перед початком ходи між учасниками акції виникають словесні перепалки. На одному із плакатів помічають листівку із георгіївською стрічкою, після чого правоохоронці просять чоловіка прибрати заборонену символіку. Той реагує на прохання досить агресивно, хоча листівку таки прибирає із плакату. Я убираю, мені жалко! Після того, як суперечки вщухають, учасники акції у супроводі поліцейських рушають проспектом Соборним до Алеї Слави. Одні співають радянських пісень, інші вигукують патріотичні гасла. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Дорогою до ходи долучаються активісти із державними прапорами та стягами Євросоюзу, а також колишні атовці. Проводжають полк перемоги гучним співом українського гімну. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Вже на Алеї Слави представники полку перемоги вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій та поклали квіти до меморіалу. Обидві акції завершились без сутичок. Катерина Ганжа, Володимир Кіт, телеканал Z.